визначені або законом, або іншими суб'єктами, іншим учасником кримінального провадження срок. Тому прокурор сам визнав, що ті сроки не продовжені належним чином. І фактично не зміг спростувати, лише допустив, що вони не спричиняють жодних правових наслідків. Спричиняють, тому що є частина 12 статті 290 КПК України. Спричиняють, тому що є правова позиція Верховного суду, на яку я посилався. Тобто, в даному випадку прокурор мав би довести законність всіх оцих рішень про продовження сроку, законність всіх своїх дій. І тоді, звичайно, ми не мали що говорити. А прокурор сьогодні сам визнав і сказав, да, ми допустили, але вважаємо, що це не впливає на допустимість доказів. Ще раз говорю, ми не говоримо про докази. Тому з рахуванням таких обставин, а також до того, що жодному з обвинувачених, які знаходяться тут в залі, не пред'явлено обвинувачення щодо злочинів проти життя і здоров'я будь-яких осіб, я вважаю, що кримінальне провадження це підлягає закриттю, оскільки розслідування в ньому завершено і обвинувальний акт складено без передбаченого законом продовжити сроки слідства, тобто з підстав, визначених пунктом 10 частини 1 статті 284 КПК України через закінчення сроку слідства після повідомлення особам про підозру. Я повністю підтримую, це питання можу його задоволити. Крім того, хочу наголосити, що так, дійсно, на момент розслідування цього кримінального провадження і тривалий час вже підготовчого судового розслідування не було такої підстави для закриття, як підстава у зв'язку з закінченням строку. Це очевидно, що це був пробіл в кримінальному процесуальному законодавстві, законодавець це побачив. І нарешті, слава Богу, усунув цей недолік, вніс відповідні зміни в статтю 284. В даний час це є безумовною підставою для прийняття рішення щодо закриття кримінального провадження. Враховуючи це, враховуючи те, що строки у даному кримінальному провадженні закінчилися, і певні процесуальні дії, слідчі дії, процесуальні дії в будь-якому разі виконувалися поза межами строку, я прошу задоволити. Чому я про це говорю? Оскільки левова частка процесуальної
приймалися детективи, приймалися керівниками органу досудового розслідування, приймалися слідчими суддями. Сторона захисту у цьому підготовчому засіданні оскаржує ці рішення. Безумовно, суд має усі повноваження розглядати ці скарги. Однак, шановні судді, я хотів все ж таки звернути увагу на те, що чи передбачена у нас процедура, як приймати рішення про цих скаргах? І на якій стадії приймати ці рішення? Чи ми можемо приймати ці рішення у підготовчому засіданні? На мою думку, ні, оскільки закон передбачає чіткий перелік рішень. Це 6 рішень, які передбачені у статті 314 Кримінального процесуального кодексу, які суд може прийняти у підготовчому засіданні. То як тоді бути з цими скаргами? Бо оскільки сторона захисту дійсно має право на оскарження тих дій, оскарження яких не передбачені в ході досудового розслідування. На мою думку, шановний суд, рішення по цих скаргах може бути прийнято тільки у судовому засіданні. Зокрема, разом з дослідженням усіх матеріалів кримінального провадження, а не тільки окремих документів, які були надані суду, з викликом, обов'язковим викликом тих осіб, які приймали ці рішення для допиту та з'ясування тих чи інших фактичних обставин, чи були дійсно допущені порушення процесуальних прав підозрюваних на сьогоднішній день обвинувачених, чи це є тільки процесуальними помилками. Шановний суд, чому я вважаю, що саме в такий спосіб нам потрібно і поступати? Я не закликаю, шановний суд, я не з метою затягування будь-якого судового розгляду, оскільки воно і так триває, у нас вже значний проміжок часу, хоча ми маємо все одно цю справу з одноепізодним кримінальним правопорушенням, і якби ми ще з першого разу розглянули підготовче засідання і призначили цей акт до розгляду, ми могли б вже на сьогоднішній день, на мою думку, і закінчити судове провадження. Однак так не сталося, ми вдруге йдемо тим самим шляхом, ми вдруге заявляємо скарги, оскільки відбулися певні зміни в законодавстві. У нас з'являються додаткові підстави для оскарження, що на суд, на мою думку, це може тривати до безконечності. Я вважаю, що нам, мабуть, все ж таки слід повернутися до тих процедурних моментів, які передбачені статтею 314-317 Кримінального процесуального кодексу, зокрема до стадії підготовчого засідання. Розгляд цих скарг, на мою думку, відбувся ґрунтовно, оскільки були надані матеріали. Однак для забезпечення об'єктивності все ж таки необхідно викликати в судове засідання тих осіб, які приймали оскаржувані рішення. На стадії підготовчого судового засідання я вважаю, що це робити з метою незатягування подальшого підготовчого засідання не потрібно, але таких осіб потрібно викликати у ході судового розгляду. В зв'язку з цим я заявляю про питання про виклик судове засідання усіх осіб, які приймали процесуальні рішення, і ці рішення оскаржені на сьогоднішній день стороною захисту. Тому, шановний суд, але оскільки рішення про розгляду цих скарг може бути прийнято тільки в судовому засіданні, на мою думку, нам все ж таки слід прийняти одне з рішень, передбачених статтею 314 Кримінального процесуального кодексу щодо права можливості призначення вимагального акту до розгляду або повернення вимагального акту чи прийняття іншого рішення, яке суд поважає законним та обґрунтованим за результатом цього підготовчого розгляду. Я вас правильно зрозумів, що ви не вбачаєте за можливе прийняття рішення по суті щодо заявлених скарг, оскільки, на вашу думку, для прийняття рішення необхідно допитати осіб, рішення, посадових осіб рішення, чиї оскаржується стороною захисту. І таке можливо зробити лише в ході судового розгляду. В випадку призначення справи до судового розгляду. Судового розгляду на підставі обвинувального акту. Чи ви маєте на увазі іншу позицію? Я саме це маю на увазі, я продовжу з вашого дозволу. Я би все ж таки хотів, щоб ми звернули увагу на ті скарги, які подані стороною захисту. Безумовно, значна кількість скарг, заперечень, клопотань подано стороною захисту. Шановний суд, оскільки дійсно стаття 303 Кримінального процесуального кодексу надає можливість особі оскаржити ті дії, які вона не могла оскаржити у ході судового розслідування на стадії підготовчого розгляду. Безумовно, це право передбачене
І я вважаю, що суд задля можливості прийняття обґрунтованого рішення, суд змушений дослідити ці, зобов'язаний дослідити лише ці скарги. Однак, якщо звернути увагу на самий на резолютивну частину цих скарг, вона, як правило, складається з двох частин. Перше, це сторона захисту охоче про визнання там, незаконним чи рішення, чи дії, чи посилається на бездіяльність службової особи тієї чи іншої службової особи. А другу частину, зокрема, це в скаргах номер 1, 2, 6 та 7, йдеться про скасування рішення. На мою думку, шановний суд, і мені складно знайти норму, яка б це могла передбачити, суд не може таких рішень приймати. Суд не наділений повноваженнями приймати такі рішення в тій редакції, в якій охоче сторона захисту. Тому я не можу заперечити проти заявлення цих скарг, і оскільки це буде це є одна з гарантій права на захист і можливості суду розглянути ці скарги. Але прийняти рішення в тій редакції, які охоче сторона захисту, і прийняти ці рішення на стадії підготовчого засідання, судового засідання, я вважаю це неприпустимим, оскільки закон таких повноважень суду не надає. Про виклик осіб, про яких я хочу, безумовно, для об'єктивності і цих осіб треба допитати. Бо на сьогоднішній день дещо змінене у нас кримінальне процесуальне законодавство і закон про прокуратуру. На сьогоднішній день прокурор не має дисциплінарних повноважень стосовно тих чи інших помилок чи порушень слідчого. У нашому випадку детектива. Окремі помилки, окремі порушення, які допущені, є очевидними. Я не можу їх заперечувати, оскільки це буде як мінімум неетично і безглуздо змогло. Але, шановний суд, оскільки прокурор за відсутності можливостей в дисциплінарному плані вплинути на слідчого, а я думаю, і сторона захисту не буде цього заперечувати, оскільки так прописаний сьогодні кримінальний процесуальний кодекс, то окремі кримінальні окремі помилки та прорахунки ми можемо з вами разом досліджувати в цьому судовому засіданні. Я не можу заперечити очевидні факти про те, що той чи інший примірник постанови був не підписаний. І про це ми вже неодноразово говорили і в першому судовому засіданні, я маю в першому підготовчому засіданні, і в цьому підготовчому засіданні. Тому є очевидно, щоб з'ясувати, з якої причини сталася те чи інша, була допущена та чи інша помилка, нам слід викликати цю особу в судове засідання і безпосередньо неї запитати. Оскільки в окремих випадках я спробував пояснювати, я оперував терміни, на мою думку, можливо, але сторона захисту каже, що такі пояснення прокурора не витримують жодної критики. Дійсно, вони не витримують жодної критики, оскільки я не був безпосереднім ані учасником тих подій, ані безпосереднім виконавцем тих документів. Тому мені важко сказати, чим керувалася та чи інша особа, приймаючи відповідне рішення. Маючи можливість вже тільки констатувати такі помилки, тому я з левою часткою цих помилок і погоджуюся. Однак, на мою думку, це абсолютно безпідставне твердження сторони захисту про визнання тих чи інших процесуальних порушень. Це некоректне порівняння. Тому, шановний суд, я прошу все ж таки для об'єктивності, для об'єктивного розгляду заявлених скарг стороною захисту, вирішити це питання про виклик цих осіб для допиту їх з метою підтвердження чи спростування тих чи інших обставин. Я ще раз кажу, я не говорю, що це треба нам зробити в підготовчому засіданні, оскільки ми можемо тоді підготовчі проводити підготовче засідання до безконечності. Я лише прошу, щоб ми повернулися до тих меж, які передбачені статтею 317 кримінального процесуального кодексу, прийняли одне з тих рішень, яке передбачене цією статтею 314, а в подальшому вже з'ясовували всі ці обставини, які нам необхідно буде з'ясувати і які необхідно буде суду прописати у відповідному судовому рішенні. Будь ласка. Я хотів би почути вашу позицію в аспекті частини 2, пункту 2, частини 3 статті 314 відповідного клопотання сторони захисту. Оскільки ви розумієте, фактично, оскільки я розумію захист, вони оцими всіма скаргами підвели до кінцевого рішення, до кінцевого клопотання і просять справу закрити з цих підстав, які вони оголосили. А таке рішення може бути прийнято при готовчому судовому засіданні. Може. Я не сказав. Тобто вони ж говорять про це. Рішень передбачено статтею 314. Я назвав два. Перше, призначити розгляд, друге, повернути обвинення. Або
Якщо суд вважає, що ваш, я хотів вашу позицію з приводу саме от цього. На мою думку, це є абсолютно безпідставна заявлена скарга. Сроки у цьому кримінальному провадженні були продовжені відповідно до ними законодавства. Так, окремі постанови, окремі покладання були вручені не своєчасно. Рішення було прийнято з окремими порушеннями 5-денного строку для оскарження. Однак, шановний суд, я згідний, що це є тільки помилки. Це не є те порушення права на захист, яке може вважатися істотним. І стороні захисту були надані всі матеріали кримінального провадження, було ознайомлено з усіма, з кожним етапом досудового розслідування. І такі скарги, на мою думку, є певним спекулюванням з боку сторони захисту. Однак на цей момент я не хочу... Ви вважаєте, що ця скарга не може бути задоволена, оскільки... Що строки досудового розслідування були продовжені до... в новому законному порядку, і обвинувальний акт складений в межах цих строків. В межах цих строків і відомості, то це не слід до реєстру. У зв'язку з розглядом даного питання про закриття кримінального провадження, я хотів би уточнити позицію сторони захисту. Тільки на початку підготовчого судового засідання, яке відбувалося, зокрема, більшість захисники, ну переважна більшість захисників, пізніше висловлювалася інша позиція стосовно можливості призначення судового розгляду на підставі даного обвинувального акту. І якщо я правильно зрозумів, значить, всі висловились про те, що обвинувальний акт не підлягає поверненню і можна призначати судовий розгляд на підставі акту. Я зараз скажу, що там, які були пізніше інші позиції, призначати судовий розгляд на підставі по обвинувальному акту. Ну, обґрунтування ми пам'ятаємо, зокрема, яке наводив, да. Пізніше захисник приступу висловив позицію, засумнівався, да, що... Лукашов, ви відтермінували трошки свою позицію з даного приводу, вважаючи, що після розгляду скарги, і уточнили, що вважаєте, що не може бути призначений судовий розгляд, оскільки обвинувальний акт складено поза межами досудового розслідування. Так? Наразі подано клопотання про закриття кримінального провадження. То... Ну, або призначити, або закрити провадження. Тут вибирайте, що хочете, чи як. І ну, ми вже зараз висловилися чітко. Тобто, сьогодні ми єдині. Є тактика запису. Нам треба було витягнути з прокурора те, що ми зробили. Я вважаю, що... Я прошу вибачення, пане прокурор, щось не хотів надати нам, чи щось приховувати. Тобто мова йде про те, на якій стадії. Я вже виявляю всіх до порядку і звертаю вашу увагу, що під час судового засідання учасники повинні з повагою висловлюватися. Приймайте ваше. Будь ласка, продовжуйте. Це прохання, це мені зауважується. Була певна тактика. Ми брали цю тактику для того, щоб показати суду про ті порушення досудового розслідування, які були допущені, а основне – це ті, що стосувалися сроків. На той час у нас були деякі розбіжності щодо того, яким чином поступати з обвинувальним актом, який складений поза межами досудового розслідування. Ми розуміли, що такий, ми про це говорили, що такий акт не може бути повернутий прокурору, тому що суд тоді буде змушувати прокурора вчиняти якісь незаконні дії. Якщо обвинувальний акт вже складений поза межами досудового розслідування, то що ще зможе зробити з ним, якщо його повернуть? Так? Тобто фактично він не зможе навіть закрити кримінальне провадження, тому що закриття це знову ж таки рішення, яке повинно прийматися в межах строків досудового розслідування. 113 КПК. Тому ми вважали, що повертати цей обвинувальний акт не можна. Звичайно, не можна з другої сторони було й призначати цей обвинувальний акт до розгляду, тому що в такому випадку він не відповідав вимогам статті, частини 4 статті 110 про те, що обвинувальний акт це рішення. Тобто, знову ж таки, ми залишалися в такому тупі. Тому тут десь нас розділилися думки, і ми вважали, що все-таки краще обвинувальний акт призначити, хоч він і з порушенням буде, хоч він і складений з порушенням, але суда є більше повноважень, чим повернути цей обвинувальний акт прокурору.
На наше щастя, за той час законодавець вже ми знали про те, що законодавчо готуються ці зміни. І підводили взагалі до того, я думав, застосовувати аналогію з тим законом, який ще не вступив в законну силу, коли ми тоді планували виходити на задачення. Ну, на щастя, законодавець вже прийняв ці зміни, вони війшли в законну силу, тому появилося це клопотання, з яким ми сьогодні одностайно погодилися і вважаємо, що це є єдине правильне рішення щодо завершення підготовчого судового засідання в даному судовому засіданні, виходячи з вимог статті 5 КПК України, тобто дія кримінально-процесуального закону в час. Тому так вийшло, що ми змінили рішення. Тоді ми були просто невизначені і мусили застосовувати, думати, як застосувати якусь аналогію, як підвести до такого рішення. Зараз законодавець нам дав пряму можливість звернутися з таким клопотанням, і ми тут всі підтримали це клопотання. Ну, підтримали сьогоднішнього судового засідання. Тому я вважаю, що те, що сказав прокурор, а саме основне, що він сказав, що сторона захисту не буде заперечувати, що прокурора не було механізмів реагування на ці правопорушення, то тут я теж точно не згідний, дозвольте, репліку. 36 КПК, пункт 7, скасовує незаконні рішення. 39 звертається для відсторонення слідчого в разі неефективності і так далі, і далі. Не продовжує сроки досудового розслідування в разі таких порушень. От механізми. Прокурор фактично став слідчим, а слідчі стали авторами колишніми. Це не 227 КПК 60-го року. Тобто прокурор мав механізми. Ці всі його вислови, що я не бачив, я не знаю, це були помилки, на жаль, воно не співвідноситься з теперішнім кримінально-процесуальним законодавством, яке діє з 20 листопада 2012 року. Дякую. Ще я хотів пояснити зміну своєї правової позиції, тому що я вважаю середніше, що слід призначити судовий розгляд за даним обвинувальним актом, а це хотів і тому, що не було. В той час не було підстав для закриття. Пункт 10 статті 284 внесений значно пізніше, ніж я висловлював свою правову позицію. Це раз. І зміни в статтю 314, якими надано право суду на підготовлену судовому засіданні закривати кримінальне провадження на підставі саме цього пункту 10, були прийняті теж значно пізніше. Я і в даний час вважаю, що підстав для проведення обвинувального акту немає. Однак в даний час є підстави для закриття кримінального провадження, а не призначення судового розгляду за ним. Правильна позиція, чи хтось ще уточнити бажає з сторони захисту обвинувачення захисники? Немає, так? Інші хто? Що підтримують всі? Всі підтримують. Ще вважати не буду проблем. Будь ласка, Лукашов. Ваша позиція? А, ваша позиція? Ви ж не знали. Просто смотрите, що вийшло, я хотів би зараз закликати на обвинувачення і прийняти рішення про час підготовки. Ваше найбільш узгоджується, так? Так, зараз узгоджується. Так, тому що про нема. Вступ надається на гачку на кордон. З технічної точки зору ми не зможемо проголосувати.